Повідомлення від 36-річного мешканця Мукачева про те, що він у себе в помешканні виявив тіло 65-літнього чоловіка без ознак життя, надійшло на лінію 102 12 травня. На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група, аби з'ясувати обставини умисного вбивства. Поліцією встановлено, що ще 8 травня між Мукачевцем 36-річним та його 65-річним сусідом виник конфлікт, в ході якого молодший наніс тілесні ушкодження ножем своєму, власне, сусідові. Від отриманих травм чоловік помер. Намагаючись приховати сліди злочину, 36-річний одразу не повідомив ані поліцію, ані медиків про те, що сталося. Він приховав тіло у ванній кімнаті своєї квартири. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі у суді вирішується питання про обрання мукачівцю міри запобіжного заходу. У неділю 12 травня поліціянти спільно з прикордонниками попередили спробу торгівлі людьми. Правопорушників, які намагалися переправити через кордон на пункті пропуску малі селменці жінок для сексуальної експлуатації, затримали. Працівники відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, а також бійці КОРДу та прикордонники затримали 2 громадян України, а також 2 громадян Словаччини. За допомогою іноземців громадяни України хотіли переправити до країн Євросоюзу 2 жителів Закарпатської області для сексуальної експлуатації. Фігурантів справи затримано у порядку статті 208 КПК України, а також відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, тобто торгівля людьми. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 5 до 12 років, можливо, з конфіскацією майна.